На ранковий дизель-поїзд Тернопіль-Ходорів у понеділок, 25 червня, виділили 3 вагони. Людей ж, які розраховували ним поїхати, виявилося значно більше, аніж потяг здатен вмістити. З-поміж охочих їхати людей було чимало дачників та ще близько 120 пластунів. Ми їдемо в табір на Штаничний міський. А скільки вас? 100. 100 людей, та плюс виховники 20 чоловік, 120 чоловік. Ми брали наперед білети, ми замовляли поїзд, але тут, як бачите, замало вагонів, всього замало. Ця лінія, вона аварійна майже, і поворот, отамо і мост є. Все. І загруз, перегруз страшний, і дали 3, а білети продали. 9 годині мав бути поїзд, дуже багато людей, всі не влазять. Отака в нас завжди проблема є, що не можна їхати. Люди старі, пенсіонери, всі пхаються, людей багато. Отак весь час. Завжди було 5-6 вагонів, розумієте? Сьогодні така ситуація вийшла, що конструктивно є такий дизель. Такий самий пішов на Іване Пусте. Хочете, то не хочеш. Обично 3 вагони в будні дні люди сідали, враховуючи цей дизель. Як правило, ходить 5-6 вагонів. Якби ми були попереджені, що буде порядка група, тут десь порядка 150 чоловік, то як-не-як добрих 3 вагони треба розмістити. Люди виїзд дизель-поїзда Тернопіль-Ходорів, який мав рушити о 9-й годині, заблокували та вимагали додаткові вагони. Проблему вирішили приблизно за годину. Вже виїхав дизель-поїзд, додатково спеціальник, який повезе дітей. Все, просто ніхто не попередив, що буде така маса дітей, додаткова група їх. І зараз всіх людей ми вивеземо так, як потрібно. Це неможливо було вираховувати? Нам ніхто не повідомив, що купляли наперед квитки чи щось. Ми, чесно кажучи, не були в курсі. Якби ми знали, то ми б тому запобігли зараз. Близько 10 години 15 хвилин обидва дизель-поїзди напрямку Тернопіль-Ходорів, вмістивши усіх пасажирів, вирушили за маршрутом.